Звичайно, ніде не дівся наш ковід. Випадків захворювання на ковід стало значно менше, але моніторингу цих ситуацій він ведеться щоденно і фіксується всі ці захворювання і аналізується стан, який у нас є на сьогоднішній день. Так, порівняно з минулим тижнем, на ковід захворіло 25 осіб, а на минулому тижні їх було 18. Вони отримали лікування. Значно менше хворіють діти, дітей всього троє. Тобто актуальність вакцинації проти ковіда, вона не зникла, вона залишається. Дуже велика увага приділяється у нас вакцинації дітей, особливо на теперішній час, особливо в умовах воєнного стану. Хочу сказати, що планова вакцинація, вона ніде не ділася, вона продовжується. Хочу сказати, що педіатрична служба отримала всі вакцини, які необхідно вводити дітям відповідно до національного календаря вакцинації. Хочу звернути увагу, що на сьогодні є високий ризик травмування під час бойових дітей, під час бойових дій травмування дітей. І тому актуальна дуже вакцинація від правця. Її у нас достатня кількість, більше 20 тисяч, тому вакцинація дітей від цього комплексу профілактичного. Там є дифтерія, там є правець, тому її необхідно зробити.